30 листопада 1922 року газета «Таймс» вийшла з сенсаційними заголовками. Єгипетський скарб, важливе відкриття у Фівах, тривалі пошуки успішно завершились. Короткі дописи повідомляли про знахідку, що обіцяла стати найцікавішим відкриттям століття в галузі єгиптології. Хроніка того часу зафіксувала історичні кадри відкриття гробниці Тутанхамона. Англійський археолог Говард Картер та його компаньйон лорд Карнарвон протягом 6 років проводили розкопки в долині Царів на західному березі у Фівах. А 26 листопада 1922 року Говард Картер стояв перед замурованим отвором всередині досі невідомої гробниці. Зробивши невелику дірку в лівій верхній частині цього отвору, він просунув туди свічку і зазирнув усередину. Поступово його очі звикли до напівтемряви, і деталі кімнати повільно випливли з пітьми. «Ви щось бачите?» – спитав у нього Карнарвон, не сили більше терпіти. «Так, дивовижні речі», – єдине, що зміг відповісти археолог своєму другові. Так Картер описав в своїй книзі великий момент зустрічі минулого, теперішнього та майбутнього. Сьогодні ім'я Тутанхамона відоме всім. Але мало хто знає про ті драматичні події, учасником яких був Тутанхамон. Про те, як він врятував тисячолітню мудрість Єгипту і відродив давнє місто Уасет, яке греки називали Фівами. В Єгипті було багато великих міст, але жодне з них не можна порівняти з Фівами. Впродовж усієї історії Єгипту це місто знало періоди забуття і слави, падіння і відродження, але завжди залишалось священним центром країни. Фіви – місто Амона-Ра, великого царя богів. Амон являв собою велике таїнство і особлював душу сонця, володаря всіх людей і всього сущого. У сонці єгиптяни бачили не лише світло, його фізичний прояв, але й потаємну сутність великого вчителя. В районі, де знаходяться Фіви, Ніл, що живить увесь Єгипет, робить велику петлю. Вигибаючись до східного берега, велика ріка наче сама тягнеться до перших променів сонця на сході. Східний берег був місцем живих, а західний – місцем мертвих. Серцем східної частини міста були храми Карнак і Луксор, колись поєднані 3-кілометровою алеєю сфінксів. Більше ніж 3000 років тому тут сходили на трон великі правителі Єгипту. Цариця Хатшепсут і Тутмос-3, Аменхотеп-3 і Тутанхамон, Сеті-1 і Рамзес-Великий. В
Всього за 300 років їх правління фіви знову стають великою столицею великої держави. Навколо святилищ були розташовані бібліотеки і лабораторії, медичні установи і пологові будинки. На їхніх стінах записували не лише історичні факти, перемоги і назви приєднаних до Єгипту земель, але й багато астрономічних, магічних, теологічних та інших знань. Цими сходами колись підіймались жерці, щоб у священному обряді отримати посвяту таїнство Амона біля цього колись білосніжного алебастрового вівтаря. Через спеціальні вікна-отвори на стелі у святилище храмів потрапляли промені сонця. У визначений час вони точно попадали на скульптурні образи божеств, оживляючи їх і створюючи містичний зв'язок фараона з божеством. Ці величезні комплекси споруджували задля пошуку мудрості і застосування її у житті. Це були своєрідні мости, що поєднували небесне і земне, людей і богів. Здається, силою своєї мрії єгиптяни примусили богів спуститися на землю. Західний берег було віддано місту мертвих. За цими гірськими складками розташовані долина царів і прилеглі до неї долина цариць і долина знаті. Для давніх жителів Фів життя і смерть в нашому розумінні цих слів не існували. Біль, який вони відчували, втрачаючи близьких людей, був схожий на те відчуття, яке викликає в нас розлука з коханою людиною, коли вона вирушає в далеку мандрівку. Тепер відомі більше ніж 4000 гробниць, починаючи з тих, для яких використовувались природні нерівності ґрунту або тріщини у скелях, і закінчуючи складними лабіринтами сотні метрів завдовжки. Гробниці у різні способи відтворюють тексти книги мертвих. Цей довгий шлях таємних вчень відображений в архітектурі і живописі. Найпотаємнішим місцем була крипта, де знаходився саркофаг. Тіло лежало головою на захід, ногами на схід, щоб сяючому двійнику було легше почути шепіт богів і, піднявши голову, споглядати воскресіння сонця. Ще за життя фараони будували храми, присвячені цьому загадковому сяючому двійнику. Єгиптяни називали його
Ка. Символ Ка зображався у вигляді двох піднятих рук, немовби вказував на своє небесне походження. Вся божественна творча сила фараона була зосереджена в його Ка. Завдяки йому фараон підтримував непорушний зв'язок Єгипту з богами і з вічністю. Саме тому храми, присвячені царському Ка, називалися храмами мільйонів років. Вони будувались на західному березі Фів. Тут, біля підгір'я Західної гори, зібраний увесь блиск останньої історичної епохи Фів і завершальні містерії потаємних церемоній. Там, де сходило сонце, було чути шум великого міста в усьому розмаїтті його проявів. А там, де вечірнє сонце вкривало багрянцем західний берег, стояла дзвінка тиша. Так, гармонійно доповнюючи одне одного, об'єднувались два міста – Фіви. Найвищого розквіту Фіви досягають у період правління фараона Аменхотепа III. Під час його царювання слава та могутність Єгипту досягли найвищого рівня. Ще ніколи раніше єгиптяни не жили в такому достатку. На 22-му році царювання у Аменхотепа III та його царської дружини Теї народжується майбутній спадкоємець єгипетського трону – Аменхотеп IV. Щастям і радістю сповнився царський палац у Фівах, і, здавалося, ніщо не зможе затьмарити мир та злагоду. Але ніхто не міг передбачити, що рівно через 15 років цьому щастю, яке, здавалось, буде тривати вічно, настане кінець. В Єгипті відбудуться страшні заворушення. Вони стануть неначе ударом долі, неначе помстою сина за велич і подвиги батька, і вони знайдуть свій вираз у найбільшій духовній та релігійній кризі, якої тільки зазнавала історія Єгипту. В Аменхотепа III залишилося ще рівно 15 років, впродовж яких він встигне багато чого зробити. Він присвятить ці 15 років служінню своїй країні і богам. Він зведе у Фівах храми, присвячені відомій божественній тріаді – Амону, Мут і Хонсу. Ці грандіозні споруди побудує великий зодчий, маг, цілитель і посвячений жрець Аменхотеп, син Хапу. Аменхотеп, син Хапу, був також наставником молодого царевича Аменхотепа IV і готував спадкоємця престолу до того, щоб він став гідним продовжувачем єгипетської мудрості, що зберігалась тисячоліттями. Але доля розпорядилась інакше. Аменхотеп IV зійшов на престол у 1364 році до нашої ери у 15-річному віці після смерті свого батька Аменхотепа III. Напевно, він вже був одружений на Нефертиті, ім'я якої означає «прекрасна прийшла». На 5-му році царювання молодий фараон вирішує змінити своє ім'я. Відмовившись від імені Аменхотеп, до складу якого входить ім'я Амона, він називає себе Ехнатоном,
тобто корисний Атону. Якщо звести суть цього перевороту до короткої формули, він полягав у тому, щоб увесь пантеон традиційної релігії був замінений одним єдиним, і в цьому розумінні новим богом, відомим під іменем Атон. Перекресливши все потаємне і божественне, чим жив Єгипет протягом тисячоліть, Ехнатон проголошує новий культ. Культ видимого і матеріального. Новий бог Атон зображався у вигляді сонячного диска з променями, які закінчувалися руками. Ці руки підносять ієрогліф Анг, символ життя і смерті, до образів царя і його царської дружини Нефертиті. Основні принципи нової доктрини були викладені, точніше оспівані, в великому гімні Атону. Одна з версій цього тексту досить знаходиться на стінах гробниці візира Ейє, який пізніше сам посяде єгипетський трон. У цьому гімні – істинна природа революції Ехнатона. Існує лише один Бог – Атон, єдиний творець і милосердний благодійник усього людства і всієї природи. Немає нікого, хто знає тебе, тільки твій син – Ехнатон. Виходить так, що доступ до Бога можливий лише через посередництво самого тільки Ехнатона. А це фактично означає, що Атон і його представник – один персонаж. Отже, фараон уклонявся диску, а народ мав уклонятися фараону. Традиційний божественний правитель перетворився на божественного диктатора. Кульмінацією ненависті Ехнатона стало знищення будь-якої згадки про Амона і всього, що стосувалось старої релігії. З набожним варварством прибічники фараона почнуть переслідувати древніх богів, розбивати статуї, спотворювати барельєфи, знищувати написи. Під час нападу релігійного безумства Ехнатон залишає Фіви заради будування нової столиці, що отримала назву Ахетатон, обрій Атона. Закриття і руйнування храмів, вигнання жерців відбувалося у всіх на очах. Але навіть за часів цього революційного безумства були люди, які зберегли віру в одвічну, бережену тисячоліттями, мудрість Єгипту. Ось слова одного з жерців Амона, записані в схованому від сторонніх очей місці під час найбільшого розпалу гонінь. Моє серце сумує за можливістю бачити тебе, володарю персеєвих дерев, коли шию твою прикрашають вінками з квітів. Ти даруєш насичення без їжі, сп'яніння без питва. Як радісно промовляти твоє ім'я. Воно, як смак життя, як одяг для голого, як пахощі квітучого гілля під час спеки влітку, як ковток повітря для того, хто був у в'язниці. Як чудово йти слід за тобою, Амоне, володарю. Той, хто шукає, знайде твою велич. Прожени страх, помісти радість у серцях людей. Яке щасливе лице того, хто бачить тебе, Амоне. Він перебуває у святі день у день.
Переслідування Ехнатоном тисячолітньої єгипетської мудрості стало початком його власного кінця. Країна, що залишилась без своїх коренів, почала занурюватися у темряву. Скрізь панувало зло. Боги залишили Єгипет. Про смерть фараона нічого не відомо. Нову столицю Ахетатон після його смерті люди залишили, і невдовзі вона поринула у безмовність пустелі. 17 років великих потрясінь, безумства і страждань Єгипту завершилися. У цей час на трон сходить Тутанхамон. У 1347 році до нашої ери, в 9-річному віці, він стає фараоном Єгипту. Його коронація відбулася у Фівах. Молодий Тутанхатон, а саме таким було його ім'я при народженні, змінює своє ім'я на вже відоме нам. Він стає Тутанхамоном, що означає «живий образ Амона». Перед молодим царем стоїть найтяжче завдання – повернути своїй країні минулу славу. Відома стела реставрації є, вочевидь, першим, що створює Тутанхамон. На величезній гранитній плиті, яка зараз прикрашає один із залів Каїрського музею, наказом царя знову відновлюється ім'я Амона у Фівах. Цей період в історії Єгипту досі залишається загадковим. За деякими даними, разом із фіванськими жерцями молодого царя опікає Нефертиті, яка залишила Ахетатон і свого знавіснілого чоловіка за кілька років до його смерті. Тутанхамон і його прибічники сповнені рішучості підняти з руїн храми і пам'ятники, зробити все, щоб Єгипет знову став Та-Мері, землею омріяною. Відновлюються кордони країни. Єгипет повертає свій вплив. Юному фараону пророкують блискуче майбутнє. Але боги розсудили інакше. 18-річний фараон помирає. За 70 днів жалоби у поспіхах таємно створюється усипальниця для царя. Знайдені в гробниці Тутанхамона численні предмети належать до різноманітних епох і мають різне походження, що свідчить про те, що це було не зовсім звичайне поховання. Сьогодні багато хто стверджує, що Тутанхамон не зробив нічого видатного, а жерці Амона лише прагнули відновити свою владу і могутність. Але, можливо, істина полягає в тому, що і юний фараон, і жерці Амона були лише провідниками таємничої долі, яка побажала, щоб вічна мудрість Єгипту була збережена для наступних поколінь. Тепер вже майже не пам'ятають про те, що впродовж історії в храмах Єгипту навчалися видатні люди. Піфагор і Платон, Фалес Мілецький і Геракліт, Плутарх та багато інших. І хто знає, якими шляхами пішла б історія цивілізацій, якби Ехнатону вдалося повністю втілити свої ідеї в життя і знищити
містерії Єгипту. Що було б, якби Тутанхамону і фіванським жерцям не вдалося повернути тисячолітню традицію Єгипту? Сьогодні перед нашими очима фіви постають як кістяк колись прекрасного тіла, сповненого життя, де мистецтво і науки досягали таких висот, що дослідники будуть здивовані, коли зможуть до кінця зрозуміти їх. Тутанхамон повернувся до нас. Прийшовши з одного світу в інший, він проніс крізь віки світло і славу Єгипту і його вічного міста Фіви. Його юне обличчя безмежно спокійне, гарне і безтурботне. Минуло більше, ніж 3000 років. Давній Єгипет, земля вічна, знову трохи привідкрила нам свої таємниці. Фіви – не географічне місце. Фіви – стан душі. І хто знає, можливо, коли-небудь знову зазвучать вічні слова молитви з книги «Прихованого житла». Блаженний той, хто живе у Фівах. Блаженний той, хто у Фівах помирає.